Прославляй Бога вся земля, співай песню імені Ягонаму, аддавай Яму належную пашану. Аллилуйя. Падчас гэтай святой мшы малюся в інтэнцыі падзякі Пану Богу за 25 гадоў пражытых вяры, просячы в дальнейшем Божьем благословении и потребных Божьих ласках, здоровья души и тела с нагоды Дня народин. Перепросим за наши грехи, как вы могли чистым сердцем скласти эту наисвятейшую вяру. Spowiadajcie Bogu Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занятванием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу наисвятейшую, завсёды Панну Марию, у всех ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай измилуется над нами Бог Всемогутный, и отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, змилуйся, Пане, змилуйся, Пане, змилуйся над нами.
змилуйся, Христе, змилуйся, Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся, Пане, змилуйся, Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria. Слава на вершинах Богу, а на землі славою людям доброї волі. Кланяємося і благословляємося ми, кланяємося та і прославляємося ми. Дякуємо тобі, Тебе, хай хвали Твоєї, Марія Божа, Бога небесний, Божа, Отче всемогутній, Пане, Сине, і народу, Єсу Христе, Єсу Христе, Єсу Христе. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria. Пане Боже, баран Божий, Сині Айса, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Який береш на себе грехи світу, прийми моління нашої. Який сидиш праворуця, змилуйся над нами. Благой Ты святый, Твой наш Бог, Твой наишествие Христе, Духом Святым помогайся. Аминь. Аминь. Gloria in excelsis Deo. Gloria. Gloria, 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 in excelsis Deo. Gloria, Gloria. Молимся. Боже, нехай Твой народ завсёды тешится обновленной молодостью Духа, как радуючися теперь вертанию хвалу Твоего усыновления, с певною надеей чекал дня Твоего воскрешения, проспала нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, яки с Тобою живи, владарицу едности Духа Святого, Бог правду всем, яки вечный я. Читание книги Деял апостолов. У день Пятидесятницы устал Петр разом за 12 и промовил моцным голосом до их: «Мужи юдейские, выслухайте гэтые словы. Езус з Назарету был мужем, якого Бог показал вам у силе, судах и знаках, что Бог учинил праз яго сярод вас, як и сами ведаете. Вызначенная воля и пробачення Божие выдало его, а вы, укрыжававши руками безбожных, забили его. Але Бог увоскресил его,
вызваліўшы ад мукаў смерці, бо немагчыма было, каб яна трымала яго. Давід жа гаворыць пра яго: «Я заўсёды меў Пана перад сабою, бо ён праваруч мяне, каб я не пахіснуўся. Таму усцешылася сэрца маё, і ўзрадаваўся язык мой, і цела маё будзе спачываць у надзеі. Бо не пакінеш душы маёй у адхланні, не дасі святому твайму убачыць тленне. Ты даў мне пазнаць дарогі жыцця, ты напомніш мяне радасцю перад абліччам тваім. Мужы і браты, дазвольце мне сказаць вам адкрыта пра патрыярха Давіда, які памёр і пахаваны, і магіла ягоная знаходзіцца сярод нас па сённяшні дзень. Будучы ж прарокам і ведаючы, што Бог прысягнуў яму пасадзіць на ягоным троне патомка ягонага, ён прадбачыў і казаў пра воскресенне Хрыста, што не засталася душа яго ў адхланні, і цела ягонае не ўбачыла тлення. Гэтага Езуса уваскрасіў Бог, чаму усе мы сведкі. Вось узнесены правіцаю Бога, і атрымаўшы ад Айца абяцанне Духа Святого, ён выявіў тое, што вы бачыце і чуеце. Гэта Слова Божие. Читание первого послания святого апостола Петра. Умилованные, коли вы называете айцом того, кто без предвзятости судить кожного поводле учинков его, кто со страхом проводит час вашего земного выздорования. Ведайте, что тление серебром и золотом откуплены вы от марного життя, даденого вам айцом. Айцами, але коштовною кров'ю Христа, як безаганного і чистого ягняці. Ён быў прадвызначаны яшчэ да стварэння свету, але з'явіўся ў апошнія часы, дзеля вас, што паверылі праз яго ў Бога, які уваскрасіў яго з мёртвых і адарыў хвалою, каб вы мелі веру і надзею на Бога. Гэта Слово Божие.
Дякую Пану. Благослови читание Святого Евангелия Павла Луки. Вось двое учняў Езуса ішли ў вёску званую Эмаус, якая знаходзілася ў 60 стадіях ад Єрусалема. І размаўлялі паміж сабой пра ўсё тое, што адбылося. І калі яны размаўлялі, разважалі між сабою, сам Езус наблізіўся, ды ішоў разам з імі, але вочы іх былі стрыманыя, таму не пазналі яго. Ён сказаў ім: пра што гэта вы размаўляеце паміж сабою? Яны спыталіся поўныя смутку. Яны спыніліся поўныя смутку і сказалі, адказваючы, адзін з іх па імені Клеофа сказаў яму: ты, напэўна, адзін, хто жыве ў Єрусалем і не ведае, што ў гэтыя дні там сталася, і спытаўся ў іх, што? Яны сказалі яму тое, што сталася з Езусам з Назарету, які быў прарокам магутным у чынках і ў слове перад Богом і ўсімі народам. Як першасвятары, правадары нашыя выдалі яго на смерць, укрыжавалі, а мы спадзяваліся, што ён той, хто павінен вызваліць Ізраіль. Цяпер жа пасля ўсяго гэтага мінае ўжо трэці дзень, як гэта сталася, але і некаторыя з нашых жанчын здзівілі нас. Яны былі на досведу каля магілы, але не знайшлі цела ягонага. Прыйшлі і сказалі, што бачылі анёла, які з'явіўся ім, і паведамілі, што ён жывы. І пайшлі некаторыя з нашых да магілы, і засталі ўсё так, як казалі жанчыны, але яго не бачылі. Тады Езус сказаў ім: о неразумныя і марудныя сэрцы, каб паверыць усяму, што казалі прарокі. Ці ж не трэба было Месіі цярпець усё гэта, каб увайсці ў сваю славу? І пачаўшы ад Майсея аж да ўсіх прарокаў, растлумачыў ім тое, што ва ўсім пісанні датычыла яго. І набліжаліся яны да вёскі, куды ішлі, і ён зрабіў выгляд, што хоча ісці далей. Але яны настойліва казалі яму: застанься з намі, бо ўжо вячарэе і дзень мінае. І ён увайшоў, каб застацца з імі. Калі сядзеў з імі за сталом, узяў хлеб, благаславіў яго, паламаў і даў ім. Тады адкрыліся іхнія вочы, яны пазналі яго, але ён стаўся нябачным для іх. І яны сказалі адзін аднаму: ці ж не палала ў нас сэрца нашае, калі ён размаўляў з намі ў дарозе і тлумачыў нам пісанне? І ў тую самую гадзіну яны ўсталі і вярнуліся ў Єрусалем, і знайшлі сабраных 11 і тых, хто быў з імі, якія казалі ім: пан сапраўды ўваскрос і з'явіўся Сымону. Яны расказалі пра тое, што здарылася ў дарозе, як пазналі яго ў ламанні хлеба. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Толькі евангеліст Лука апісвае гэтае здарэнне, якое мы сёння прачыталі, вучняў, якія знаходзяцца ў дарозе до Эмаус. Гэтую гісторыю мы вельмі добра ведаем. Адкуда ідуць? З Єрусалем. Што адбылося ў Єрусалем? Вельмі значныя падзеі. Ведаем, што ў Єрусалем аддалося, Jesús Христос аддаў жыццё сваё. Єрусалем лічыцца горадам усіх святых, святасці. Да чаго гэтыя два вучні? Напісана сёння вучні, не апосталы. І маем імя аднаго, Клеофас, другого імені нема. Чаму аўтар не падае другого імені? Бо гэта імя, можа маё, можа тваё павінна быць. Кожнага з нас, які ідзе з гэтым вучням, і адкуда аддаляецца ад горада святых.
Мы неоднократно отдаляемся от нашей веры, отходим, мы сами мы не разумеем некоторых справ, які в нашем житті розпочинають твориться. Мы оставляем Пана Бога, оставляем сакраменты, оставляем молитву, оставляем все то, чему нас хтось учил, и десь отходим в свой город, Эмаус, так он тут назвали. Этим городом у нас кожен має свой. Хтось може Пана Бога проміняти на якийсь серіал, хтось на якийсь телефон, на якісь гульні, хтось на гроші, хтось ще на щось, оставляючи, обіходити. Чому? Бо не розуміємо Бога. Бо тяжко нам його зрозуміти. Та як це сьогоднішні учні. Яны Пана Бога не разумели. Але поглядим, есть великая радость, бо яны не сами. И сегодняшнее Евангелие треба дать 4 пункты, які вельми важные в отношеннях у познании Христа. Але гэты Христос, он сам не набрасывается этим учням и апостолам. И первый из этих пунктов называется того, что коли и шли, сам Иисус Христос подошел с ними, как быть с ними. Иисус Христос приблизился к учням и шел с ними. Потому что, как послушать, что я не говорю. Поглядите, не объявляется, можно сказать, это я, иду из мертвых повстал. Нет. Иди помочь, как послушать. Это такие есть Бог, и Он вельми часто хочет выслушать нас. Он иди побыть с нами. Хочет, как мы пожаловались, как мы, может, расплакались, как мы, может, на что-то понарокали, как мы сказали, на что мы чекали. Мы сказали, мы чекали, а Он збавить всех. А тут это Он не избавляет. Иисус Христос, кроме этого, что Он иди, Он слухая. І задає питання ще, поглядите, а що здарилося? Хоч він добре веде, що здарилося, як ви це розумієте, що здарилося? Ми часами приходимо у костюм, нам тут Бог пропонує щось неземное, відкриває перед нами самое володарство вечності. А ми і так в этом костелі шукаємо доброту в этих земних, якісь ті справи, які ми приносимо. Та як це учні, а ми чекали, що Він збавить нас, буде володаром, і ми так само будемо їм володарить у Єрусалимі, земним володаром, королем, що нас визволить з цього панування, з цього живу, що наконець ми будемо володарити. А тут, оказується, ні. Не того, чого ми чекали. Ми вельми часто чекаємо, а Бог другий, він іначе приходить. Але поглядите, что он и так, мимо того, что они наракают, неоднократно мы наракаем на Бога, на Божие справы, на костюм, на молитву, на эту, может, моральность, на Божие заповеди, які есть, может, костюм это изменил. А Иисус Христос есть побыть с нами. И Он идет, и Он слухает. И тут приходит другий пункт, который сегодняшнее Евангелие, якую мы почули. Иисус Христос затем распочиная разъяснять им, объясняя то, что отбылось. В этом объяснении, в этом выясняя Божие Слово. Выясняя какое? Починаючи от Моисея, починая говорить им про все, что написано про кого про его. А не признается, что является тем, кто с мертвых повстал. Чему? Бо Бог на силу не набрасывается человеку. Вера христианская, она не насильная, она не террористичная, она вытекает с вольной воли, с моего, то, что я сегодня пришел в костюм с добрыни моим. И думал, детей треба примушать, они еще малые, они еще не разумеют. А когда растут, они уже будут иметь свой розум и сами будут выбирать, что хочут плести для костюма, что хочут посподобаться, что хочут изменить свое життя, чи так, або иначе. Але ми сьогодні бачимо, що Ісус Христос сам розпочинає виясняти. В який спосіб? Як ми не розуміємо в своїм житті шмат речей, нам так само треба було прочитати Святое Писання. А це Святое Писання, якби наше життя іно вже туди описане, записане, воно там є. Ми нічого нового в нашому житті не переживаємо. Ні ти, ні я, нема ніяких нових справ, які я повторюсь. Ні. Все це вже є, там написано. Тільки треба відчинити. І у глибині цих слов знайти отказ на ту справу, яку я є. І поглядимо, що це так відбувається. Навіть поглядимо, наприклад, такий приклад Юзефа. Відбулося зв'язування, Юзеф не розуміє, що відбулося, і во сне приходить до Юзефа ангел, і що він говорить Юзефу? Он говорить слово, яке написано у пророка Ісаї або Озаяша. Это самое слово говорит. Не бойся взять твою жонку Марию за жонку, вот то, что в ней розпочалось от Духа Святого. Думаете, что это был случайный сон, ему же не объявился ангел. Чему он поверил в этот сон? Он одразу его запараллелил. А сон и Святое Писание слово в слово все тычется. И читая свое житие, Юзеф относил слово Святого Писания.
І потім і знову відбувається, коли знаходяться у Бетлі, що втікають з цього Бетлі, у Єгиптом, коли знову читаємо пророка Ісаї, що з Єгипта я покликав тебе, і знову з Єгипта Юзеф іде. Він це все розуміє. І це чому розуміє? Тому що знає Боже Слово. І пробує його запаралелити в своїм житті. То, що і нам тичиться, дотичить нас, як ми хочемо, то ми так само повинні цим словом жити. Ми повинні знайти себе там, отчитати. Бо там так само написано про нас, про кожного з нас. Розознаємо це Боже Слово. Ми коли не ведаємо, або коли щось робимо, ми хочемо, щоб нам хтось підтвердив те, що ми добре зробили. Наприклад, діти ваші що-нибудь зробили, учинили якое добро, то они питають: мама, тата, чи я добре зробив? І батьки, звісно, повинні сказати, коли це добре, вельми добре. А навіть коли дитя не запитає, сказати і так, і вельми добре. Дайте їм эту упевненість, що це добро, яке ти чиниш, воно вельми добре. Бо коли зло, то ми, скажемо, дадим нагану якусь, що це древне. І ми такого підтвердження у нашому житті чекаємо. Коли вже чоловік доростає, ми вже не питаємо у батьків наших, чи ми добре поступаємо. Я, наприклад, тут, коли вас промовляю, і не дзвоню тепер, то позвоню тепер, до матері, до батьки, сказав: поглядіть там, коли ютубі казання говорю, чи добре говорю, чи не добре, я вам допомагаю. Ні, не питаю такого, ні, не треба. Бо я ведаю, що це що прописано, я говорю тільки і виключно Боже Слово. Це підтвердження, я маю його у Євангелії. Я з Євангелії, це вам все читаю, і це все вам розповідаю. Нічого нового я вам не говорю. Це вже було написано давним-давно передо мною. Я тільки подношу это у новых трошки больше кольоровых барвах, бо в нашем сучасном свете мы так развиваемся, как это нам было легче и зрозуміло. Разжевываю и подаю. К малому дитяти, который мает смаковать, и смаки уж там каюсь. Вы же сами можете сами зубов Божий внимаем, как это Божье Слово у нас завести. Але мы хотим размаковаться. И когда это отбудется, поглядите. Так что отбывается? Сами учні сказали, коли розмовляв з нами в дороге і об'ясняв нам Святое Писание, наше серце розпалилося Божою любов'ю. І під образом этой Божої любові відбувається третій пункт, який сьогодні відбувся. Вони запрошають Ісуса Христа у своє життя. Не тільки на хвилину, але на якийсь більший час, на більше время. Останься з нами Боже вечере. Чому це так відбувається? Тому що зрозуміли Боже Слово, тому що його відчитали. Хоч ще не ведають, хто це такий. Не розуміють. І тут потім, коли зрозуміють, відбувається четвертий пункт, який називається «Коли поламали хліб». Зрозуміли, але йон пропав із очей, зник. Що це означає? Свята Іша. Брати і сестри, з Єрусалим до Емаус автор говорит 60 стадий. Это 11,5 километров. Примерно шли от 3 до 5 часов. Чему такие великий час говорю? Потому что было написано, что такие они остановились, сосудку говорили с Иисусом Христом. Правда, потом, может, Иисус Христос им там выяснял, или, может, только и снова прошли кусочки, и снова сели, и снова разъясняли, и снова разумели. Так человек, идея размовляя, сам затримовывается, это важная справа, поглядите тому свою эмоцию, задуматься, вот так. І далі повести, і далі розуміти. Але коли це Божє Слово почули, вони наповнилися і побігли там обвішати його, кому позостало 11 апостолів і тим, хто грузив. Це і ось сьогоднішній наш день. Чому він проявляється? Ми вельми часто, коли якась біда здарається, така, що нам тяжко, ніхто не видно, що зробити. Треба повести, що заказати, а може їм щось правильно в цій інтенції, і так далі, і так далі. Але, брати і сестри, как по-собравному засмаковала мне Евхаристия, святая Иша, я повинен пройти по этим все пункты. Сначала пройстися в своем житті, і вас погоджує. Хто ж не говорить? Затем я потом повинен разъяснить, знести отказ относно Святым Писанием своего життя, что творится. Когда я это знайду, то я запрошу Иисуса Христа. А когда я запрошу Иисуса Христа, то Иисус Христос для меня положит хлеб, объявится. І може скрити, бо не зникли у білій хості. Ми споживаємо комунію святу, в білому хлібі, але він там правдивий. Він там той, який об'явився сьогодні учням Емаус, який автор Пригожа Марія одного із образа учнього Емаус та апостола, і зрозуміли там більше такі, аж виходили з орбіти. Ось такі способи.
Просім, каб і ми в нашому житті умели так само бути гэтымі вучнямі з Емос, калі ми віддаляємося від Бога, каб ми пам'ятали, що Він завжди є Бога з нами і хоче нас послухати. Але Він ніколи не буде нам намразитися з нашої, як нас тероризувати. Він завжди буде вести Бога з нами, аж ми в певному моменті не примусимо його, каб він остався з нами, каб він не остався. Коли ми це вчинимо, то ми зрозуміємо, що під час кожної святої мши сам Господь Пан приходить у святої комунії і хоче нас наситити, накормити не тільки Словом Божим, але так само знаками евхаристичними. Амінь. Вірувати на Бога, і там слова Бога запалиться, і взяти всякого бачного і невачного, і владі на Пана Ісуса Христа, Сина Божого одинокого, Зайца народженого, перед усіми веками, Бога от Бога, святого от святла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженого, а не скорого, одиносутного Отцу, раз якого уже сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел из неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понтском Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес по воле Писания, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и знов прийде в хвале, судить живых и померлых, и Его владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, як и Зайца и Сына походить, якому разом Зайцом и Сыном належит поклонение и хвала, як и промовлял праз пророков. Веру в один святый католицкий апостольский костел, вызнаю один хрост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Поєднали нашому Воскресному Івану, який прагне одарити покоєм своїх вірних, і всіх, хто шукає правду, і знесем до Бога наші молитви. За святий костел, как он обещал всем людям радостную новину об избавлении. Тебя просим. Выслухай нас, Пане. За христианских миссионеров, как Божие Слово, якое они обещают, да помогало людям познать соправдного Бога. Тебя просим. Выслухай нас, Пане. За тих, хто служить у войску, как они не соромилися вызнавать свою веру. Тебя просим. Выслухай нас, Пане. Подякай Пану Богу за 25 годов прожитой дарой с просьбой о дальнейшем Божьем благословении, потребных ласках, здоровья души и тела, с нагоды дня народжения. Тебя просим. Выслухай нас, Пане. За нас тут собранных, присутных, как уделом таємниці Святої Мши, поправляв нашу веру, умацовував наше християнське свідчення. Тебя просим. Выслухай нас, Пане. Отче великий, з'єднав нам своєю любов'ю учеників, хвала по воскрешенню Твоего Сына, допомагала нам відкрити коштовність крижової охвяри прав Христа, Пана нашого. Номер 292. Молитесь, как мою и вашу я офиару, принял Бог Отец Всемогущий. Нехай вам Бог прийняв вяру Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Пане наш Боже, прими, просим, дари святую
Владычего Костела, якому Ты подаровал великую и великолепную радость и приведи его до вечного счастья в небе, раз Христа Пана нашего. Аминь. Подякуем Павлу Богу нашему. Направды Бога это и справедливо, слушна и избавленна. Как мы Тебе, Пане, завсёды славили, а особливо в этот час больше урочисто обвещали Твою хвалу. Коли Христос был охвярованы, як наша Пасха, бо Он соправдне ягнё, и Он взял грехи света и своей смертью перемог нашу смерть, вернувши нам житё прав свое с мертвых повстание. Тому откупленное человечество во всех свете радуется у воскресению Христа. А хоре анiołom разразусили святыми, śpiewając Tobie im chwały, niespłynna uskrikaючи. Святый, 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 Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы, Госана на вершине, Госана на вершине. Благословен Твой, кто приходит в имя Пана. Госана, Госана, Госана на вершине, Госана на вершине. Zaprawdy Boża Ty święty, krylicą wszelakej świętości, Temu jedności z усім Kościołem u pierwszy dzień tygodnia, kiedy Jezus Chrystus u Was prosił, posłał na apostola Ducha Świętego, przez Chrysta prosił Ciebie, Wszechmogutny Boże. A świeci, że dary zastoju Ducha Twojego, aby stali się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrysta. I On, kiedy dobrowolnie wydał siebie na muki, uziął chleb i podzięku Tobie składający, łamał i rozdawał swoim uczniom, każuczy: Bierzcie i jeszcie z tego się, bo to jest ciało moje, jakie jest za was będzie wydane. Podobnym czynom po wieczery udział kielich, znów Tobie podzięku składający, podał swoim uczniom, każuczy: Bierzcie i pijcie z jego się, bo to jest kielich krwi mojej nowego i wiecznego zawietu, jaka ja za was i za mnogich będzie prolita dla odpuszczenia grzechów. To czynicie na moją pamięć. To wielka tajemnica wiary. Śmierć Twojego, Panie Jezu, wyznają Twojego wskrzesienia i czekają Twojego wystąpienia. Wylejszy śmierci z mrtwych powstanie Twojego Syna, a chwiaruję Tobie, Panie, chleb życia, kielich zbawienia, dziękujący, że uczynił nas godnymi stajać przed Tobą i służyć Tobie. Покорно молим Тебе, кабысь их нас, примающих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал в одно. Памятай, Пане, про костел Твой рассеянный во всем свете, удосконаливал в любови разум с Папом нашим Львом, Biskupom naszym Józefem i усім духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, які обоснули в надії на воскрешение и про всіх, хто власти
Твоей отошел с этого свету и дозволим убачить святво обличие Твоего. Просим Тебя, змилуйся над усими нами, как мы заслужили удел в житии вечном, в едности с Наисвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом ее бранником, со святыми апостолами, святым Архангелом Михаилом, Яном Павлом II, сестрой Фаустиной, благословенным ксяндзом Брониславом Маркевичем и всеми святыми, какие с празднику подавались Тебе, как зими мы хвалили и прославляли Тебе, праз Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пощада и хвала, разучения и вечная. Называемся детьми Божьими и являемся, тому полная вдячности смирение всяка зага. Отче наш, который на святися имя Твое, приди благодатство Твое, пусть воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба нашего насущного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в искушение, но избавь нас от злого. Просим Тебя, Пане, избавь нас от всякого злого, дай ласкаво упокой дни наши, да поможи нам милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы всякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи, и прися Збавцы нашего Иисуса Христа. Твое благодатство и милость, и благоволение. Славе Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, а на меру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, дарите его супокоем и едностью, яки живешь и владаришь на веки вечные. Супокой Pana, niechaj zawsюди буде з вами. Дайте ближнему знак супокою. Вот порядок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу. Благословленные, покликанные на вечерню Божию. Пане, я не варю, как Ты вошел бы ныне, але скажи только слово, и будь оздоровлен.
Молимся. Пане наш Боже, глянь ласкаво на народ Твой, який Ти отновил сакраментом вечного життя, и приведи его до хвалебного воскрешения образ Христа Пана нашего. Правый. 21 красовика во вторник у спаду святого Анзельма, бискупа и доктора Костела, 25 у суботу свята святого Марка, евангелисты. Сьогоднішня третя неділя місяця інвестиційні всіх вяри призначаються на будову, за які я щиро дякую. У середу, ближайшую 22 красовика, святая Имша
адбудзецца толькі ў 15:00. Увечары святой і мшы не будзе ў бліжэйшую сераду, толькі ў 15:00. Припоминаю, что первая святая коммуния отбудется у нас 17 мая у 13:30. А годовина первой святой коммунии отбудется 10 мая о 12 године. Так само это будет и мша на заканчение году катехетичного 2025-26, затем пикник отбудется при добром надворье. Дякуем за ахвярование на будову, за супольную индивидуальную молитву, спев и праву литургичную, за прибирание каплицы, так само тем, кто дежурил. Дякую еще раз всем тем, кто причинился до приготовления и распровождения вербочек подчас вербной недели. Ахвяры складенные были на сумму 5973 рублей. Так само есть номер Аве Мария, коли ласка берите часописа Аве Мария и читайте. Помолимся за тих, хто на цьому тижні святкує дні народження, іменини, юбілей, хто чекає народів дітей, за Василісу, її батьків і хрестних з нагоди хресту, за добродіїв і родавців нашої парафії, так само нових добродіїв будівництва Сакратора Божої милосердності, і за нас, кожного доручимо опікувати Боже, так само за дані Твої обороні отдаємося. Святая Богородица, наших потребах, не погорчай молением нашим, и от всякой злой природы выбавляй нас заусёды. Панна хвалебная и благословенная, о Пане наша, опекунка наша, утешальница наша, и заступница наша, Сыном Своим нас порекай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Добре, что вы есть, что приходите в пригожее надворье, на прогулку можно вести пока еще не падая, жабами сверху не кидает, можно пройтись, нехай трошки солнце вас. Ну, там 10 есть, когда вы за углом созрели. Придите, Божие благословение, Пан с вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословляет Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Архангеле Михаиле, Не рожи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божою, скинь у пекло шатана і інших злих духов, які на згубу душ сміють по світі. Амінь. Я иду мой путем, Господу служи. Я иду мой путем, Господа хвали. Я иду мой путем, Господа люби. Я иду мой путем, Господа люби. Я иду мой путем, Господа люби.